Вітаю, вітаю! Вихідні все ще тривають, і ви не гайте часу, адже попереду багато цікавих культурних подій, і зараз я розкажу, яких. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Артафіш», а мене звати Любов Ступчук, і ми починаємо. Еполет згучно повертається до творчості. Тік-ту презентує альбом «Улітакіс». Італійський «Spiritual Front» вперше виступлять у нашому місті. Гурт «Фіолет» вирушив у всеукраїнський акустичний тур, головна особливість якого не лише музична, а й літературна складова. У Львові концерт відбудеться уже сьогодні. Така романтика, і хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика. Під час концерту ви матимете нагоду послухати не лише відомі пісні з гурту «Фіолет», а й вперше почути вірші фронтмена Сергія Мартинюка, які увійдуть до дебютної поетичної збірки музиканта. Концерт відбудеться у центрі митрополита Андрея Шептицького. Початок 18:00. Концерт світової класики відбудеться у Львівській опері у програмі 15 творів від Форе до Кос-Анатольського. А виконуватимуть її Григорій Скалозубов за фортепіано та гість із Конго Блес Малаба – бас. Останній був фіналістом престижного британського конкурсу та виступав у численних операх. 19 березня у дзеркальній залі Малаба виконає найвідоміші арії з опери Верді, Росіні, Беліні, а також виконає кілька українських відомих солоспівів. А на завершення концерту вразить виконанням конголезької народної пісні. Початок 19:00. Наймодніша тусовка Львів Fashion Week уже на старті. Топ-темою цьогорічного дійства, зокрема 22 березня, стануть цифрові технології у фешн-освіті. Із 17 до 22 на арені Львів працюватиме шоурум. На вас також чекатимуть покази від Черешнівська, Ліліса, Клавдії Маркієвіч з Польщі, Балоса з Італії та нашої Олени Олійник. Початок 17:00. Весняне загострення і розмаїття свіжої енергії. Після творчої паузи довжиною в рік Еполет згучно повертається із довгоочікуваним туром українськими містами. Еполет влаштують фірмову рок-дискотеку. Гурт виконає хіти з усіх чотирьох альбомів. Концерт відбудеться в нічному клубі «Пікассо», початок 19:00. Тік-ту презентують у Львові новий альбом. Музиканти кажуть, що їх цікавлять експерименти зі звучанням. Тож тепер зрозуміло, чому кожен трек живе своїм життям. Розповідає свою історію, по-різному закручує звучання та змінює настрій. Уна банана вжала й дивилась на нас. Серед небалого хламу і безмежності хас. Люди повсюду лишали. Створюють треки лише тоді, коли є натхнення, тільки тоді, коли це в кайф. Презентуватиме альбом «Улітакіс» інді-гурт «Тік-ту» 24 березня на сцені «Fest Republic». Початок 19:00. Отримати заряд енергії та масу яскравих вражень зможете уже зовсім скоро. Еста Стоне готує незабутні зустрічі для рідної української аудиторії. Хто ж, як не він, зробить це максимально чуттєво. Пропустіть концерт гітариста-віртуоза в своєму місті, адже після завершення гастрольного туру Тоне зробить перерву в концертній діяльності. Дійство відбудеться 18 квітня у Львівській філармонії. Початок 19:00. Культовий італійський колектив Spiritual Front вперше виступить у Львові. Для їхньої музики характерне змішання різних стилів, жанрів та музичних традицій. Самі учасники Spiritual Front визначають свій жанр як нігілістична поп-музика. Концерту стане Саша Буль, який зараз також є учасником проєкту «Man and Z-Man». Концерт відбудеться 20 квітня в театрі «Ляльок». Старт 19:00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!